І більше про старт зелених коридорів та обсяги зерна поговоримо з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, я вас вітаю. Вітаю. Слава Україні! Героям слава. Пане Тарасе, міністр інфраструктури Олександр Кубраков сьогодні під час брифінгу заявив, що якщо будуть, власне, загрози з боку Росії, Україна може і зупинити експорт зерна. А які от взагалі ми можемо гарантувати безпеку транспортування українського збіжжя? Фактично, що відбулося минулого тижня? Україна підписала меморандум з Туреччиною Організацією Об'єднаних Націй. І аналогічний меморандум Туреччиною Організацією Об'єднаних Націй підписала з Російською Федерацією. По великому рахунку, якраз в цих двох документах, які одночасно підписувалися, і зазначається, що в випадку з нами зобов'язання по наданню безпекових моментів взяли ООН та Туреччина, і підписавши відповідний меморандум з Росією. Тому ми дійсно готуємося до реалізації технічних моментів і старту експорту зернових з українських червоних портів. І все-таки, перш за все, покладаємося на Туреччину і ООН, що з точки зору того, що безпекові моменти будуть витримані усіма учасниками цього меморандуму. Але ж міністр закордонних справ країни окупанта Сергій Лавров заявив про те, що кораблі, які будуть транспортувати зерно, мають супроводжувати кораблі третьої сторони. Що це може бути за третя сторона? В меморандумі зазначено, що ми не будемо допускати до наших берегів кораблі третьої сторони. Тобто те, що заявляється, можуть бути різні заяви, ми все-таки розраховуємо, що те, що покладено на папір, буде виконуватися. І те, що покладено, дійсно є огляд суден через Координаційну раду, яка була створена, і координаційний центр в Туреччині, в Стамбулі. І дійсно має бути огляд суден з каравану з точки зору убезпечення, щоб вантажі, які там, відповідають меморандуму. Але мова про те, що має бути якийсь супровід, в тому числі військовий, тих чи інших країн, суден, які би заходять до українських портів, не йдеться. А про які от взагалі обсягу експорту взагалі можемо от зараз говорити? Звісно, що експорт буде нарощуватись поступово цим шляхом, крім того, що вже наявні є інші маршрути розвинуті. В принципі, можна з тими умовами, які вкладені меморандуму, досягнути експорту до 3,5 мільйон тонн місяць. Ми очікуємо, що він буде наростати поступово від 1-1,5 мільйона тонн в серпні і далі приблизно плюс 0,5 мільйона до 1 мільйона тонн щомісяця, поки не досягнемо в цей показник, який зможе становити до 3,5 мільйона тонн в місяць в умовах воєнного часу і меморандуму. От, власне, станом на травень через блокаду портів українські аграрії вже не змогли продати понад 25 мільйонів тонн зерна. І зараз, от я кажу не про продовольчу кризу у світі, а про проблеми в Україні. 25 мільйонів тонн – це недотримані ринком гроші, якими от мали покрити і попередні кредити, і майбутні закупки зерна, і добрив, і зарплати, власне, обслуговування, техніки, і таке інше. Власне, відтак проблема з експортом тягне за собою дефіцит коштів в усьому аграрному ринку України. Як впоратися з цією проблемою? Ви абсолютно праві з точки зору викладки взаємозалежностей. Тому для нас критично, щоб крім розвитку альтернативних шляхів експорту запрацював чорноморський цей шлях з трьох портів для того, щоб забезпечити ліквідність і можливість продовжувати операційну діяльність аграрного сектору. А в нас уже через місяць активно буде розпочинатися осіння посівна кампанія. Для того, щоб це було реалізовано, поки буде нарощуватись поступово експорт, декілька ще інших заходів застосовані урядом. А саме, це можливість пролонгування отриманих весною кредитів, пільгових кредитів ще на півроку. Також має бути відкрита опція отримання додаткових ще кредитів до тих, що були, знову ж,
протягом найближчих місяців. І також зараз активно працюємо по завезенню в Україну тимчасового обладнання для зберігання зерна. Тобто є ціль створити умови, щоб збіжжя, яке не вдалося реалізувати, як перехідні залишки і новий врожай, точно було якісно збережено. Протягом, поки розвинуться обсяги експорту через чорноморські порти, надати ліквідність через пільгові кредити, щоб не зупиняти роботу. І в рамках декількох місяців з наростанням експорту все-таки вдасться збільшити, отримати ліквідність і аграріям продовжити свою діяльність, в тому числі повернути отримані кредити пізніше. Тобто, наскільки я розумію, вдасться засіяти таку ж кількість зерна і, власне, земель, як от і в цьому році? Ну, як мінімум, ціль вийти на показник цього року. На жаль, через війну цього року вдалося тільки 75% засіяти, 25% не були посіяні класичного показника. Але враховуючи, що війна триває, дійсно, хоча б отримати ці ж рівні посівних площ, як були виконані весною, це в умовах війни був би гарним результатом. Через руйнування та окупацію Україна втратила багато сховищ на 15 мільйонів тонн зерна. Як швидко вдасться покрити цей дефіцит? Ви сказали, що будуть надані з Європи тимчасові місця для збереження. Як ще ми можемо впоратися з цією проблемою? Ну, фактично, тут можливих всього є два напрямки. Це один будівництво капітальних елеваторів, місць збереження. Частково аграрії все йдуть. Збирали інформацію, там пару десятків об'єктів таких уже на стадії початкові будівництва або завершення проєктування. Але це проекти більш масштабу, там до півроку, від 6 до 12 місяців. А тимчасово, поки це буде реалізовуватися, це завезення таких великих рукавів полімерових, де можна складати до 200 тонн пшениці в кожен. В принципі, їх можна розміщувати навіть на полі. Зерно може там зберігатися від 12 до 18 місяців. І зараз якраз є і один вітчизняний виробник, і також забезпечується імпорт відповідних рукавів для того, щоб їх надати всім, хто потребує для збереження вирощених зернових культур. Пане Тарасе, аграрії продовжують працювати і на окупованих територіях, ну, принаймні, намагаються працювати, щоб хоч якось вижити. А яка, власне, там ситуація і зі збором урожаю, і з посівною кампанією? Наразі ми прокоментувати ситуацію на тимчасово окупованій території не можемо, оскільки, в тому числі, представники областей, регіонів, держслужбовці, вони якраз працюють і евакуювалися на контрольовану частину. Ми знаємо, що з супутникових знімків, скажімо так, що багато площ весною не засівалися, зимі росли, а не засівалися, розуміючи всі ризики, які принесла війна. А ті, що засіялися, або як в зимі, вони аналогічно, вегетаційний період завершується. І знову ж супутникові знімки показують, що збираються по мірі достигання. Ми рекомендуємо максимально зберігати відповідне збіжжя в багатьох місцях роздрібненими партіями, для того, щоб не формувати в одному місці концентрований об'єм зерна, який може стати об'єктом крадіжки, чи фізично примусового крадіжки від окупантів, для того, щоб все-таки пройти цей період, дочекатися звільнення відповідних територій і тоді вже продовжувати операційну діяльність. Пане Тарасе, і останнє запитання. Буквально коротко, після того, як наші аграрії почали збирати урожай, окупанти частіше обстрілюють поля і намагаються їх випалити. Якої зараз завдано вже шкоди? На жаль, дійсно є така практика, абсолютно варварська. Просто спалення збіжжя зернових. На сьогодні ми маємо інформацію з регіонів прифронтових, де це відбувається, що спалено декілька тисяч гектарів. Звісно, це дуже складна ситуація для безпосередньо аграріїв,
які попали під такі обстріли. Але ну, з точки зору масштабу країни, то зрозуміло, що засовуються всі заходи, і говорити, що якісь спалення десятки тисяч гектарів не можна. Перш за все, це фермери, аграрії, які в прифронтовій території страждають від таких варварських дій окупантів. Пане Тарасе, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Дякую Тарас вам. Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.